Чудово! Єзнижки представляють кокознижки травня на F-Color. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим, не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти. Єзнижки представляють кокознижки травня на Реліф. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Еспумізан Бебі послаблює симптоми кольок. Еспумізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.